З нами на зв'язку Андрій Іллєнко, офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України, заступник голови ВО «Свобода» і народний депутат 7-го і 8-го скликань. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть трохи про ситуацію на Донецькому напрямку, з того, що можна говорити. Ми знаємо, що там кілька гарячих точок – це і Бахмут, і Авдіївка, і інші. Що можна говорити про цей напрямок? Наразі якихось особливих новин чи особливих змін в ситуації немає, продовжуються бої. Можу сказати, що, зокрема, наш підрозділ батальйон «Свобода», який воює в складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії, продовжує виконувати завдання на лінії фронту, і можемо сказати, що всі там плани ворога, всі намагання його вести якісь наступальні дії наразі успіху не мають, позиції тримаються, відбувається абсолютно, скажімо так, стабільна і постійне відбиття всіх спроб ворога проводити якісь наступальні дії. А як вони там себе поводять? Зухваліше, не зухваліше? Які росіяни там? Ну, коли ми до них наближаємося, зазвичай вони вже мертві, і вони вже не можуть розказати, наскільки вони зухвалі. А, в принципі, якихось інших видів комунікації достатньо складно з ними уявити. Ну, якщо говорити так, то вони проводять зараз тактику в стилі, ну, напевно, Другої світової війни. Тобто, раніше вони робили в основний акцент на артилерії. Зараз, в принципі, теж можна сказати, що вони там зменшили ці можливості, але вони намагаються зараз діяти такими якимись бездумними піхотними атаками, от дійсно в стилі товариша Жукова. Тобто, коли просто йдуть вперед піхота, яка намагається проводити штурм, але вона просто, оце перша хвиля, вона гине просто вся. І можу сказати, що вони використовують для цього в основному цих зеків мобілізованих. Тобто їм, в принципі, нікого не жалко, ні своїх, ні чужих, а оцих зеків вони їх просто використовують як одноразову якусь історію, тобто посилають їх просто в атаку. Ну, не знаю для чого, для того, щоб, напевно, ними проводити розвідку боєм, щоб виявляти, щоб вони викликали вогонь на себе і виявляти якісь наші оборонні позиції. Ну, тобто, от якщо брати якісь, от, що в їхній тактиці нового, ну, це складно назвати новим, тому що це їхня традиційна тактика, але от останнім часом прямо на цьому якийсь акцент відбувається, тобто вони використовують мобілізованих зеків як, ну, таку от, як очевидних смертників, скажімо так. А по перехопленням, як ці зеки? Чи не можна про перехоплення говорити? Чи ви їх не слухаєте? Ні, ну є якісь перехоплення, але в основному це оперативна інформація, яку точно не треба говорити в ефір. Але якщо ми говоримо, якщо ви питаєте про їх морально-психологічний стан, то можу сказати, що він, ну, поганий. Тобто немає у них якогось рвіння особого, тобто відчувається, що якогось високого духу бойового в них, в принципі, ніколи не було, бо це армія мародерів і виродків, але зараз це особливо помітно, що настрій у них щось не дуже. Слухайте, я просто собі намагаюся уявити, ну окей, один раз послали хвилю оцих пригожинських зеків, які там за Родину, за Путіна, за Пригожина. Ну але ж попередні ж подивилися, що сталося, ну там сусідні, що сталося з попередніми. Як вони далі ведуться на цю історію, ну якби це ж люди зі зброєю, розверніться та й йдіть собі на тих, хто вас послав. Ну приблизно так само, як посилали. Я от не дарма сказав про Другу світову війну, ну, а як тоді було? Ну, теж можна було б сказати, що давайте, от у вас же ж в руках зброя, розверніться. Ну, чому ж таких випадків, може, і були якісь окремі, але, чесно кажучи, я не думаю, що це було масово. Ну, десь так само і тут, ну, це ж теорія, це, по-моєму, ще товариш Троцький писав там в якихось своїх статтях, що ну, творець Червоної армії, він казав, що треба поставити солдата між неминучою смертю в тилу і можливою смертю на фронті. Ну, власне, от щось подібне відбувається і тут. Ну, тобто, очевидно, там є якась система заград отрядів, є якась система, ну, власне, тих, хто посилає їх от на ці штурми, і їм, напевно, просто прямо кажуть, що, ну, не будеш іти, розстріляють просто зразу на місці. Тобто, там ніби є якийсь примарний шанс,
що виживеш. Ну, дивіться, я зараз говорю так, ніби я їх виправдовую. Я просто кажу, що, ну, повірте, в історії Росії це не новий епізод. Вони так воювали плюс-мінус завжди. Тобто уявити, що це щось неможливе, ні, людська маса, вона піддається от такому от контролю, особливо, якщо це відповідний контингент, який сидів там десь на пожиттєвому, або там ще щось подібне, його витягнули з зони, сказали, от давай вперед. Ну, тобто, я думаю, що це не є щось таке аж незрозуміле з точки зору і російської історії, і їхньої тактики, яку воєнну, яку вони завжди використовували. Андрію, а які настрої у місцевого населення, ну і колаборанти на Донеччині? Ну, настрої місцевого населення, принаймні, от, якщо ми говоримо про територію, яка зараз контролюється Україною, ну а про іншу територію я точно зараз нічого сказати не можу, ну от про те, що стосується території, яка контролюється, настрої загалом проукраїнські. Тобто люди прекрасно розуміють, що таке русський мір, що русський мір несе смерть, розруху, деградацію. І Україна – це, власне, гарант миру і стабільності на цій землі і якогось розвитку. Ну, і очевидно, що багато людей виїхало, тому що йде війна, бойові дії. Це, в принципі, я вважаю правильно, тому що, ну, якщо цивільні не беруть участі в обороні, то, напевно, їм слід виїжджати, і про це весь час говориться, що це правильно так робити. Якщо говорити про там людей, яких ми називаємо ждуни, ну, очевидно, вони теж є, але їх меншість. Тобто це ті, хто чекають на русський мір. Ну, є, да, є от реально от упороті абсолютно рускомірці, які там, по ним же ж прилітає російські снаряди, а вони все одно кажуть, що там, Боженька Росія, душі, там, да, прийди, да. Да, да, прийди, спасі, або що вони, напевно, думають, що це Україна їх обстрілює, або ще, я знаю, що вони думають. Там, ну, якби це вже в голові, там, ну, не знаю, як це все поєднується, коли ти бачиш на власні очі, що відбувається, але все одно ти продовжуєш займатися, ну, навіть не самообманом, а якимось суїцидом, я би так це сказав. Ну, не знаю, є, напевно, да, є такі, але їх меншість, однозначно меншість, тобто більшість за Україну – це 100%. І мені дуже приємно бачити завжди, ну, таку от теплу реакцію на українську військову форму з боку місцевого населення. Це дуже надихає. І це руйнує всі оці от міфи, які нам розказувала, зокрема, російська пропаганда, що Донбас, там, значить, народ Донбаса і так далі. Донбас – це Україна. Донбас – це Україна, був, є і буде. І, якби, да, є якась певна кількість нащадків цих всіх завезених сюди русських людей, яких сюди привезли в свій час після Голодомору, там, або ще колись, які там, ну, не вважають себе українцями, вони вважають себе русскими, ненавидять Україну. Так, да, такі є, але ще раз кажу, їх меншість. І я не зустрічав, от, скажімо так, щоб це було масово. Тобто, і то в основному, якщо так відверто, це люди можуть бути там серед, ну, такого зовсім вже старшого віку, от, і так далі. Серед молоді, серед такої активної частини населення, ну, майже всі про українську позицію. Андрію, забезпечення наших військових, і чи є можливість провести, бодай, якусь ротацію з огляду на те, що бої там постійно йдуть важкі? Ну, слухайте, я ж не відповідаю за там ротацію і так далі. Я можу сказати, що, ну, йде війна, дуже складний процес, він передбачає напруження всіх сил, як на фронті, так і в тилу. Ну, очевидно, що якщо там якийсь підрозділ втомився там або поніс великі втрати, то відбувається ротація. Тобто це не є якась там, ну, скажімо, секретна інформація або ще щось таке, це відбувається. Тому тут важливо розуміти, що всі мають долучатися до захисту України в усіх сенсах, і як ті, хто на фронті, звичайно ж, так і ті, хто в тилу. І, звичайно, треба розуміти, що поки ми не переможемо, а ми обов'язково переможемо, війна буде продовжуватися, і потрібно буде для армії, в тому числі, і поповнення, і тому, якби, і продовжується мобілізація в країні. І, ну, це все очевидні речі, які, я думаю, пояснювати не треба.